У Смірі для батьків є унікальна можливість безкоштовно проходити тренінговий курс. Адже бути мамою і татом – це невимовне щастя, а ще це великий труд і відповідальність. І з року в рік працівники Смілянського центру соцслужб продовжують закликати смілян до відповідального батьківства. Вже сотні смілянських пар пройшли курс «Батьківство в радість», і ще ніхто не пошкодував про витрачений на це час. Відгуки завжди позитивні. Я дізнався про курс, перебуваючи взагалі на центральній площі міста, де мене підійшов керівник цього проекту і запросили, і така ніби випадкова невипадковість сталася. Так як я маю донечку, я вже папа, тому для мене це було дуже актуально, дуже цікаво. Я відразу побачив у цьому для себе сенс і вирішив приєднатися до цієї групи. В нас пройшло 12 занять, ми займалися, у нас були групові завдання, постійно нам задавали домашню роботу. Ми постійно працювали над собою, починаючи від любові до себе, до самого я, до свого я, і закінчуючи великими темами там про суспільство, про навіть ту саму екологію, про світостворення, ну, тобто різні такі в нас були напрямки. Взагалі теми дійсно серйозні, оскільки це шлях до себе. Шлях до себе він може включати такі глибокі, глибинні речі, які можуть торкатись не тільки там почуття радості, а й почуття страху, чи почуття там вини, провин різних. І тобто це все потрібно пропрацьовувати, щоб нести добро і позитив для самих дітей. А на самих заняттях, то в нас була дружня атмосфера, ми завжди веселились. Я навіть ловив себе на думці, що я приходжу на заняття для того, щоб посміятися і роздати таке відчуття щастя іншим учасникам і підзарядитись від інших людей також. Бо в нас всіх об'єднує те, що у нас є родини, у нас є діти. І як тепер з дитиною, знаєте, що робити? Чи покращились ваші стосунки? Якісь незрозумілі моменти пішли? Так, звісно, з дитиною покращилися стосунки. Ми стали більш близькі один до одного, не тільки географічно, але ще й ментально, духовно, розумово. Хоч і моїй донечці ще 2 роки, але це не заважає нам застосовувати весь спектр тих знань, які ми отримуємо на заняттях. Тому що це нам здається, що діти, можливо, там ще маленькі за віком, але в них мозок вже працює там в 4 рази швидше, ніж у дорослих, бо вони як губки все впитують. І дуже важливо з самого маличку формувати цю культуру спілкування з дитиною, яку нам і закладають нам, як батькам, на таких курсах. Та, звісно, лише теорією курс «Батьківство в радість» не обмежується. Все, що тут дізналися мами і папи, одразу застосовують у своїх взаєминах із дитиною. Це було дуже корисне заняття про управління гнівом і управління в стресових ситуаціях. Раніше, коли, наприклад, відбувався процес виховання, можливо, десь втрачалася якась доля терпіння чи не було непорозуміння з дитиною. А зараз вже є розуміння того, що в дитини свої фізіологічні процеси, що якщо я їй щось кажу, в неї фізіологічно тільки там через 4 чи 5 секунд з'являється реакція на ті слова, які я говорю, тому що навіть анатомічно це там зумовлено будовою мозку, що їм треба час, щоб вони сконцентрувалися, щоб вони зрозуміли, що від них хочуть. І це все дає таке розуміння, що відбувається, і тому оцей там гнів і роздратованість, вона розсіялась. Чим більше знань ми отримали, чим більше знань я поглинув, тим більше я з розумінням відношусь до дитини, і тепер ми вирішуємо складні життєві ситуації більш простіше. Подібний зворотній зв'язок давали всі учасники саме цієї групи та делегували Олександра як найактивнішого висловити і їх думку. Тож всі як один рекомендували при нагоді проходити цікаві тренінги і навчання у центрі соцслужб. Якщо будуть подібні курси на базі цієї школи чи служби, чи, можливо, інші схожі, я обов'язково буду брати участь, оскільки здорове суспільство починається з того, коли кожен із нас, як автономна одиниця, є здоровим соціально, духовно, розумово. Тобто, а це можливо тільки за рахунок нашої участі, нашої обізнаності і нашої інтелектуальності, яку можна отримати на таких осередках знань.
На випускне заняття у школу відповідального батьківства завітала і директор центру соцслужб. Інга Вікторівна похвалила всіх учасників за бажання змінюватись і розвиватись. І, звичайно ж, підкреслила високий рівень тренерів курсу «Батьківство в радість». Слухайте поради тих людей, з ким би ви хотіли помінятись місцями. Якщо вам дають поради люди, які живуть не так, які діють не так, але дають поради і кажуть, що так треба, ну повірте, ну не може людина давати поради одні, а жити по-іншому. Дивіться, як вона живе. Коли вони починають батьківство, я вам говорила, ви спитаєте, які стосунки у них з їх дітьми. Якщо погані, перевірте, можете навіть в мене не питати, перевірте, наше місто прозоре, в нашому місті дуже просто знайти. Я вам це казала і радила не випадково, тому що можна розказати безліч історій, але на власному досвіді не мати успішних стосунків з дітьми. Не слухайте тих, в кого нема, але вони вам радять. Угу. Все. І я чекаю, щоб ви хвасталися, які у вас стосунки з дітьми. Я чекаю. Да. Це чергова група тати-мам, що пройшли курс із формування батьківської компетентності. Останнє заняття організували в затишному кафе поблизу міського парку культури відпочинку. Всі учасники здружились. Із захопленням діляться життєвими ситуаціями і чесно зізнаються, що батьківство тепер дійсно приносить радість. По емоціях батьків, по їх реакціям ми можемо прослідкувати те, що зміни в їхніх стосунках з дітьми покращилися. Вони почали розуміти свою дитину, що з нею відбувається, яка її потреба, і що головний меседж, який ми спільно з батьками виносимо, що дитина – це не є її поведінка. Тобто за кожною поведінкою дитини стоїть якась її незабезпечена потреба, якийсь її емоційний дискомфорт, що змушує дитину в той чи інший момент чинити недисципліновано, невиховано, як вважається в суспільстві. Тому ми з батьками вчимося розуміти потребу дитини, її емоцію і як краще запобігти недисциплінованості дитини на цих курсах. Радимо кожному мамі, татові, як найраніше звертатися до цих знань, щоб потім уже в підлітковому віці не мати таких глобальних потреб у проблем у спілкуванні із дитиною. Розглядаємо дуже багато тем, і основна із них, яка найкраще заходить батькам, здавалося, така непотрібна тема, але як в висновку, вона дуже актуальна, це вміння турбуватися про себе. Бо тільки коли ти в ресурсі, коли ти наповнений, ти можеш дати дитині, коли ти розумієш, що не варто гніватися на поведінку дитини, тому що дитина так само стресує, так само може гніватися. Один із важливих тем. Далі ми розглядаємо тему спілкування, розглядаємо тему дисципліни формування у дитини і особливу увагу звертаємо на тему особливості вікового розвитку дитини і розглядаємо детально кожну вікову кризу, яка розкриває батькам тему, чому їхня дитина в 3 роки прагне одного, в 6 років іншого прагне, а в підлітковому віці вона прагне від'єднатися від батьків. Тому кому цікаво ці вікові кризи, ми запрошуємо доєднуватися до наших батьківських клубів.